А в Сирії з-під завалів будинку родичі дістали немовля, зв'язане ще пуповиною з мертвою вже матір'ю. Це єдина дитина, яка вижила з найближчої рідні. Всі інші загинули, коли сильний землетрус, що стався в Сирії, в сусідній Туреччині, зрівняв з землею будинок цієї родини. Дитину відвезли на лікування до сусіднього міста.